Подай декларацію до 31 грудня цього року, де вказані доходи, з яких сплачений податок, та отримай повернення певної частини коштів за минулий рік протягом 60 днів. Щоб скористатися правом на податкову знижку, платник має звернутися в орган Державної податкової служби за місцем реєстрації та подати наступні документи. Це копії паспортних даних та ідентифікаційного коду, довідку про місце роботи, про фактично отриманий дохід, в який обов'язково має бути указаний утриманий податок, копії підтверджуючих документів про витрати, тобто чеків, договір з університетом чи з освітнім закладом або інші витрати. Наприклад, якщо людина з річною зарплатою 100 тисяч гривень, з якої утримали податок на доходи фізичних осіб у сумі 18 тисяч, протягом 2019-го витратила на навчання 10 тисяч гривень, то претендує на компенсацію в 1800 гривень. Сума ПДФО, тобто 18 тисяч, ми віднімаємо різницю заробітної плати 100 тисяч гривень та витрат на освіту, помножених на ставку ПДФО 18%. Тобто в даному випадку це буде 18 тисяч мінус 90 тисяч, помножені на ставку ПДФО 18%, що в ітозі дає 1800 гривень. Крім витрат на навчання, до податкової знижки включаються частина суми відсотків, сплачених податком за іпотекою, сума коштів у вигляді благодійних внесків неприбутковим організаціям, а також сплачених податком на користь закладів охорони здоров'я, страхових платежів, на оплату допоміжних репродуктивних технологій, сплату вартості державних послуг з усиновлення дитини і кошти, сплачені за переобладнання транспортного засобу з використанням біопалива. На сьогодні податкову знижку задекларували 3710 закарпатців. Отримали більше ніж 9 мільйонів гривень ПДФО, повернуто їм на їхні рахунки. 70% витрат декларують на заклади освіти. Варто додати, якщо платник податку до кінця податкового року не скористався правом знижки за наслідками звітного року, таке право на наступний рік не переноситься.